Марина – звичайна студентка. Навчається в одному з вишів міста. З дитинства цікавиться музикою та займається вокалом. Зараз мріє заснувати свою студію звукозапису. Дівчину на цьому шляху спіткали труднощі. Найбільша проблема – брак коштів. Бюджет зараз, який складає, ми, наприклад, зібрали якісь певні кошти, зібрали гроші, але ми не можемо їх вкладати нормально. Все, аренда дорогая. Ми можемо просто самі, навіть годами как-то копить, но пусть пару лет отлаживать немножко по денежке, и бюджетный музыкант тоже может добиться многого, сделать свою звукозаписывающую студию. Поки одні мріють, інші діють. Молодий бізнесмен Влад Котов свого часу працював у Кремнієвій долині. Знайшов інвестиції у свою справу. Тепер сам ділиться секретами успіху на лекціях з бізнес-освіти в одному з місцевих вишів. Ми бачимо, що українські стартапи і інноваційні рішення займають лідіруючі позиції в світі. В Запорожжі – це дуже цікавий промисловий регіон. І я думаю, що дуже багато тої сили, яка була вложена в промисловість, она дает свое эхо на создание каких-то технологических стартапов, крутых стартапов, которые могли бы действительно занять свою нишу на мировой арене. Бізнес-курси для студентів почали діяти в Запоріжжі нещодавно. Раніше тренінги набули великої популярності в столиці. Тепер бізнесмени будуть вчити робити свій бізнес молодь з регіонів. Головна наша мета – це показати студентам, що можна не боятися відкривати власну справу. І саме важливе, що треба лишатися в своїх містах. Що для того, щоб бути успішним, не потрібно їхати кудись і десь шукати заробіток. Підтримують подібні тренінги і в міськраді. Там кажуть, головне – бути активними та ініціативними. Можу офіційно заявити, найголовніше, щоб була ініціатива від молоді. Якщо буде ініціатива від молоді, звісно, при підтримці, яку зараз оказує міська влада, при роботі молодіжного міського совету, такі ініціативи будуть тільки підтримуватися. Бізнес-тренінги для студентів будуть тривати і надалі. Організатори сподіваються, з часом вони ставатимуть все більш популярними. Та попри непросту економічну ситуацію, студенти зможуть втілити у життя свій власний проект. Леонід Остапенко, Сергій Регида, Юрій Поворознюк, Катерина Лук'янець, телеканал Z.